На час воєнного стану парламент днями вніс певні зміни в систему шкільної освіти. Наприклад, скасував в деяких моментах обмеження на кількість учнів у класах, вирішив дозволити міністерству, наскільки я розумію, змінювати тривалість навчального року. І детальніше про ці зміни і взагалі ситуацію зі шкільною освітою зараз поговоримо з Сергієм Шкарлетом, міністром освіти і науки України. Пане Сергію, вітаю. Доброго дня, пане Вадиме. Радий чути. Слава Україні. Героям слава. Навзаєм. Радий чути. Отож, мене, як батька трьох школярів, зараз цікавить момент зміни навчального року. Чи означає це, що тепер не обов'язково 1 вересня може початися навчальний рік? Давайте, перш за все, я чув анонс, який ви абсолютно справедливо і правильно анонсували на початок нашої з вами розмови. Дійсно, парламент вніс зміни, адже ми сьогодні перебуваємо в воєнному стані. Перш за все, це питання безпеки. І відповідно до питань безпеки ми розглядаємо взагалі освітній процес. Ми його розглядали починаючи з 14 березня під час війни. Ми розглядаємо його також і на початок навчального року. На сьогодні, 1 вересня, є особливою датою для всіх освітян. 1 вересня – День знань, всі діти йшли до школи. І ми на сьогодні так само плануємо, що навчальний рік розпочинається 1 вересня для закладів загальної середньої освіти. Ми можемо сьогодні дати дозвіл в рамках автономії закладів фахової передвищої, вищої освіти, профтехосвіти починати освітній процес на початку серпня або всередині серпня. Це не є чимось таким неадекватним, адже вже декілька років поспіль деякі університети це впроваджують, і особливо там, де є практика, там, де є дуальна освіта, там, де є особливості щодо формування певного специфічного освітнього процесу. А щодо початку навчального року плануємо 1 вересня. Добре, а яка ситуація тоді з оцим зняттям обмеження на кількість дітей у класах? Кого це стосується? Дуже дякую за запитання. Це, перш за все, стосується лише дистанційної форми. Очної і вечірньої це не стосується, адже є певні санітарні обмеження щодо кількості дітей в класах. А для дистанційної освіти, враховуючи кількість внутрішньопереміщених осіб, враховуючи ті 649 тисяч учнів шкільного віку, які знаходяться поза межами території України, на сьогодні і надану можливість кожному учню закріплятися до будь-якої школи в будь-якої місцевості України, ми зняли саме для дистанційної форми кількість учнів в одному класі. Тільки для дистанційної форми. Дякую за це уточнення. Пане міністре, а хто буде ухвалювати рішення про те, якою буде оця форма навчання в школах з 1 вересня? Дистанційна, очна – це питання до військових адміністрацій обласних, до директорів шкіл, до місцевих управлінь освіти. Від кого це залежатиме? Я вам дуже дякую за запитання. Питання є комплексне. Адже на сьогодні Міністерство освіти разом з директорами управління освіти і науки обласними, разом з місцевими громадами, разом з Мінрегіоном, разом з Міністерством внутрішніх справ, разом з Державною службою надзвичайних ситуацій комплексно будуть формувати безпекову систему початку освітнього процесу. Звісно, ми всі прагнемо до соціалізації, до очного формату навчання і закликаємо всіх до якоможливого очного формату навчання. При цьому безпека має бути на першому місці. На сьогодні прийнято рішення щодо формування спеціальних комісій по військових адміністраціях, яку буде очолювати профільний заступник голови військової адміністрації, куди обов'язково будуть залучені представники ДСНС. Ми будемо формувати мапу безпеки, і основний слоган, який має бути на сьогодні для нас, це «Школа – територія безпеки». Адже ми промоніторили більше, ніж 2 мільйони батьків. На сьогодні думка батьків розділилася. Розділилася саме в безпековому форматі. Дехто вважає, що можна дистанційно йти, дехто вважає, що не можна. Безперечно, там, де йдуть активні бойові дії, там, де військові адміністрації приймуть рішення щодо неможливості розпочатку очного освітнього процесу, там освітній процес буде дистанційно. На всіх інших територіях ми закликаємо до очного освітнього процесу. Це на сьогодні прийнята велика державна програма, великі завдання поставлені і місцевим органам, і військовим адміністраціям, Міністерству регіонального розвитку, Державної служби надзвичайних ситуацій щодо формування системи безпеки в школі. І саме пунктів евакуації, найпростіших укриттів, шляхів евакуації, протоколів безпеки, які мають бути доведені до кожного батька. Кожен батько має знати, де буде перебувати його дитина під час повітряної тривоги. Буде проведені певні тренування кожної дитини щодо евакуації. Буде проведена візуалізація потоків безпеки щодо цієї евакуації. Ми прагнемо, щоб школа стала територією безпеки з 1 вересня. Прекрасно. Гаряче підтримую, але тепер виникає наступне запитання. Школа – це тільки одна частина учнів. Інша частина і, напевно, найважливіша – це вчителі. Яка у нас зараз ситуація зі шкільними вчителями? Чи є статистика, скільки з них виїхало, яка частина повернулася і чи не загрожує тим, хто виїхав, звільнення з роботи? Я просто пригадую це постанову Кабінету міністрів про те, що всі, хто працює на державу, державні чиновники і працівники державних підприємств повинні були повернутися з-за кордону. Що у нас з вчителями шкільними? Я вам дуже дякую за запитання. Ну, перш за все, кожен вчитель, якщо офлайн буде оголошено навчання, має повернутися і працювати офлайн в тієї територіальній громаді або в межах кордонів тієї військової адміністрації, де буде розпочато навчання офлайн. Там, де безумовно буде навчання визначено як небезпечне офлайн і буде запроваджено навчання онлайн, викладач має право, де б він не був, але при умові участі в освітньому процесі він може і буде працювати онлайн і отримувати за це заробітну плату. В нас є роз'яснення Мінекономіки стосовно того, що вчителі не мають статус державного службовця і при цьому мають право працювати онлайн, якщо це передбачено освітнім процесом. Ну, в такому випадку не буде, я хочу це уточнити і зафіксувати, не буде якогось ураження в зарплаті для тих вчителів, які працюють дистанційно, так? Якщо цей дистанційний освітній процес задекларований в тій чи іншій громаді. Добре. Ще одна серйозна проблема, яка у нас виникла, це внаслідок російських ударів багато шкіл зруйновано. Як бути тоді в тих громадах, де школа зруйнована, але освітній процес може початися? Я маю на увазі там звільнені території Київщини, Сумщини, Чернігівщини. Як вирішити проблему і де знайти нове приміщення для шкіл? Я вам дуже дякую за запитання таке, адже ще місяць тому директорам департаментів освіти і науки було поставлено завдання щодо забезпечення кожної дитини і інформування кожного з батьків стосовно того, де буде навчатися її дитина. Жодна дитина не буде залишена поза межами освітнього процесу. Ті школи, які повністю зруйновані, діти і контингент учнів має бути влаштований на навчання в найближчі школи. Ті викладачі, які були в зруйнованих школах або пошкоджених школах і не можуть продовжувати освітній процес в своїй школі, мають бути працевлаштовані в сусідніх школах або в школах там, де їм запропонують в найближчому досягненні. Жоден викладач і жодна дитина не буде оставлена поза межами процесу. Ми на сьогодні проводимо вже тиждень співбесіди з директорами департаментів освіти і науки щодо поточної ситуації. Буквально годину тому я особисто проводив таку співбесіду, і ми точно на 1 вересня вийдемо з повною мапою влаштування наших дітей в освітній процес і працевлаштування наших викладачів, якщо школи їх зруйновані або пошкоджені. Ну, але в такому разі це ставить знову питання актуальності програми «Шкільний автобус». Чи зможемо ми забезпечити цим дітям, які змушені будуть доїжджати до найближчих шкіл, оці шкільні автобуси? Дуже дякую вам. Працюємо над цим 2 тижні поспіль щодо шкільних автобусів. Сформували мережу. У нас всього було майже 7 тисяч шкільних автобусів в всій мережі по території України. На сьогодні потреба наша близько 3 тисяч. Ми з головою комітету звернулися до 80 країн світу і інших державних установ щодо підтримки в забезпеченні нас мережою шкільних автобусів. При цьому є інші напрацювання з військовими адміністраціями. Я вдячний президенту України вчора за проведену нараду і настанову щодо формування мережі шкільних автобусів, мережі шкіл. І на сьогодні є механізми забезпечення компенсації втрачених шкільних автобусів за рахунок зняття, наприклад, з одного, двох, трьох автобусів з ліній, в організації так самих ліній школяриків. І в режимі воєнного стану ми маємо гнучко реагувати на всі ті виклики, які в нас є. Хоча на сьогодні вже без 3 днів 2 роки, як я з моїми колегами, директорами освіти і науки, всіми нашими освітянами гнучко реагуємо на виклики ковіду, на виклики війни. І я думаю, що ми впораємося, система освіти впорається, я дуже пишаюся своїми освітянами. Ну, я теж буду сподіватися, що система освіти впорається. Зрештою, в систему освіти немає іншого виходу, як впоратися. Відступати нема куди. Дякую, пане міністре, що знайшли час відповісти на наші запитання. Сергій Шкарлет, міністр освіти і науки, був з нами в ефірі телевізійного марафону. Отож, на освітян чекають невеликі зміни, які викликані, звичайно ж, умовами воєнного стану. Але, як запевнив нас міністр, ці зміни будуть не критичними для результатів шкільної освіти, і будемо сподіватися, що діти таки зможуть від 1 вересня, там, де це можливо, ходити до школи офлайн, як це тепер буде називатися. Далі ефір продовжить Юлія Сенек, моя колега з випуску «Вікна-новин». Юлю, прошу.